Хто, можливо, здогадався, а хто – ні. Третім у моєму рейтингу є Пилип Степанович Орлик. Яскравий представник української політичної еліти початку 18 століття, автор першої у світі Конституції та першої української державної ідеї – парламентаризму. Гетьман війська Запорозького, який за 77 років до американської конституції 5 квітня 1710 року став автором документа під назвою «Договори і постанови прав і вольностей війська Запорозького». Сьогодні ми використовуємо латинську назву «Пакти і конституції законів та вольностей війська Запорозького». Пилип Орлик – людина, яка поклала усе життя на боротьбу за вільну незалежну державу, яку він так і називає – Україна. Саме так він називає Україною територію, яка раніше належала Хозарському Каганату. Саме з Хозарів він бере початок української козацької гетьманської держави. Виключає повністю будь-яку спорідність з Московії, причому явно називаючи Московію загарбником. Це витяг з твору Пилипа Орлика «Реляція про Київ». Тож московини безрозсудно чи радше лукаво змагають відділити від України Київ, який завжди був невіддільним. Україна включає таку решту князівств, зокрема Чернігівське і Сіверське. І стосовно них московин не має ніякого законного володіння, оскільки ніколи не мав їх у своєму володінні. Через 200 років в своїй брошурі «Самостійна Україна» Микола Міхновський назве Московію окупантом. Прогресивним для свого часу були й науково-правові погляди гетьмана. Орлик оперував двома категоріями держави – панство і народ. Панство – це суверенна держава на чолі з монархом. Народ – населення певного політично окресленого територіального суб'єкта під владою монарха. Відповідно прогнозувалися правові стосунки двох типів. Перший – підданство, що виникає при завоюванні, другий – протекція, що виникає при добровільному входженні народу під владу монарха. Стосовно цього Орлик вводить поняття «вільний народ» – населення певної території, що має права на самоврядування, договірні відносини з монархом та самовизначення у сенсі зміни монарха при невиконанні ним зобов'язань. При цьому суттєво обмежується політична роль монарха, його фактично виведено з політичної системи. Він лише є гарантом її незмінності, а не є чинником її регулювання. Пізніше ці погляди увійшли до положень Конституції Пилипа Орлика 1710 року. Ми можемо сперечатися з Орликом, досхочу, проте я тут бачу підтвердження своєї власної думки. Хто уважно дивиться моє відео – про те, що козацтво не випадковість, український народ не виник у 13 столітті, ці поняття не можна розривати, а навпаки ототожнювати в понятті український козацький народ, який бере свій початок 6-7 століття і увібрав в себе культурні політичні особливості трипільців, кімрійців, скіфів, сарматів. Формувався і виростав, даючи такі зразки державності, як Руська держава, Галицько-Волинська, Велике князівство Руське, Гетьманщина, Україна. Але не будемо відходити від теми. Пилип Степанович заявив на початку 17 століття про Україну як вільну цивілізовану державу, якої тоді ніхто не знав, і яку заперечували геополітичні гравці, такі як Річ Посполита, Московія та Османська імперія. З 1711 року Орлик намагається відвоювати та об'єднати Україну, уклавши з кримським ханом Каїрський договір. Попри успішний початок походу, Орлика чекала невдача – зрада кримських татар. Певний час гетьману вдається до 1722 року зберігати владу над Правобережжям та Олешківською Січчю. Проте, знову ж таки, через геополітичні ігрища Османської імперії, Польщі та Московії, планам гетьмана не вдалося збутись. До кінця життя 1742 року гетьман намагався отримати підтримку європейських держав. Отже, Орлик – це яскравий представник тієї частини еліти, яка, незважаючи на обставини, до кінця була віддана державній ідеї. Це зразок освіченості, політичної зрілості, громадянської завершеності. Я б сказав би, що Пилип Орлик – це божий дарунок Україні, і сьогодні в українській державній ідеї є частинка цієї великої людини. До речі, справу голови козацької запорізької нації –
продовжив Григір Орлик. Раджу познайомитись з цією непересічною особистістю.